Літо у розпалі. Сезон мандрів та відпочинку. Хтось рушає за кордон, а хтось підтримує вітчизняне. Мека для туристів-патріотів – Кримський півострів. Проте, як театр починається з вішалки, відпочинок починається з дороги. Задушливий та повільний потяг спробуємо замінити на літак. Тут є кілька варіантів. В этом году появилась новая авиакомпания «Aeronix» на рынке Киев-Симферополь. Вот, в частности, у них сейчас минимальные цены на авиаперелеты. Далее за ними могу сказать, что идет «UTAIR Украина». Это тоже новая авиакомпания, которая в этом году, как бы, ну, как мне кажется, удачно очень стартовала из Жулян. Далее, конечно же, традиционный «МАУ Аэросвит». Открываем электронные авиакассы. Квитки «Киев-Симферополь-Киев» обійдуться щонайменше у 2000 гривень. Дешеві розкупили ще навесні. Не менш кусючі ціни і на решту популярних напрямків у середині країни. З Європою, якщо порівнювати, у нас намного дорожче. У нас, в принципі, житло дорожче, навіть, ніж в Лондоні. Тому, відповідно, кожен вибирає, як є. Дуже рідко літаю, думаю, що дороговато. Ну, проще, якщо чесно, то на поїзді, там, якщо по Україні десь поїхати. От. А на літаку? Швидше, але невигідно. Хотілося б дешевше. У світі більшість людей подорожує бюджетними авіалініями, так званими лоукостами. Завчасно куплений квиток там може коштувати 10-15 євро. Тож не дивно, що авіаперельоти доступні переважній більшості населення. Наш внутрішній ринок монопольно контролюють кілька українських авіакомпаній, які належать відомому дніпропетровському олігарху. Тож вони і диктують ціни. Хоча офіційно авіамонополію ніхто не визнає. То, что касается условий, которые созданы сегодня, то, в общем-то, они более чем комфортные для любой авиакомпании. Будь то авиакомпания с определенной историей и опытом, или это новая авиакомпания, любой из перевозчиков может смело планировать и начинать свой бизнес на внутриукраинских перелетах. Державний регулятор каже, що 30-50% собівартості з'їдає авіаційне паливо. В Україні воно значно дорожче, ніж у Європі. Додатково вартість польотів збільшують високі податки. Решта цифр, у тому числі маржа перевізника, приховуються. Але, судячи з усього, бізнес доволі прибутковий. Внутріукраїнський ринок і ринок України, міжнародні перевозки в середньому в рік дають приблизительний прирост до 20%. В общем-то, це доволі-таки великий прирост. Немногі європейські країни можуть похвастатися такими темпами розвитку. Процент загрузки достатньо високий для того, щоб на цьому ринку заробляти гроші. Демпінгувати авіаперевізникам не потрібно. Захмарна вартість квитків компенсує порожні місця. Ймовірно, непогано заробили компанії і на Євро-2012. А нашим бажаючим мандрувати небом лишається чекати акційних знижок. Возможно, появится больше каких-то промо-тарифов? Я думаю, что да, потому что если точка, ну скажем, безубыточности, она станет несколько ниже, то я думаю, что авиакомпании воспользуются этим, в особенности в сезон, для того, чтобы обеспечить себе хорошую загрузку. Ну и, скажем, рекламу на дальнейший не сезон. На жаль, подорожувати Україною літаком захмарно дорого. Наші домашні авіаперевезення доступні небагатьом. Решті українців поки що лишається літати тільки у снах.